Когда час приходить, треба помирати славу і багатство. Треба покидати. Когда той час наступає, ой, то лиха година. Чи ж діді нам, люди добрі, названі, вдасться оминути? Ангели кажуть, воз рублять з високого неба усіх грішних людей у одну мить розбудять. Усі люди, вставайте, годі вже Бог спати, одвіть Богу дайте, Творцю своєму. Горітимуть гори, горітимуть ріки, ні схилі, ні високі гори не будуть стояти. А ти, грішний чоловіче, що будеш гадати, як там на правиці розтягати? А той час не одкупить ні отець, ні мати, краще би не родитися, ніж у пеклі смажити. А ми всі з вами християни, гріхов своїх каємось перед Христом Богом, крижем упадаємо. Бо Він нам дарує глас Його послухать і в раю навіть